Не лікувати, а попередити. Лікарі наголошують на необхідності щеплень БЦЖ, особливо для дітей. Така вакцинація значно підвищує шанси не захворіти на туберкульоз. Закупівля щеплень здійснюється централізовано. На жаль, останніми роками держава не могла забезпечити потреби населення в повному обсязі. Батьки, що є прихильниками вакцинації, били тривогу, бо не могли захистити дитину вже з перших днів життя. Проте цьогоріч, запевняють очільники Дніпропетровщини, вакцини вистачить на всіх дітей, у тому числі й на тих, кого не прищепили вчасно. Таких в нашій області близько 70 тисяч. Болгарская вакцина, мы ей пользовались в прошлом году, когда она у нас была гуманитарно предоставлена нашей стране. И в связи с тем, что ее было очень небольшое количество, она у нас была поставлена в прошлом году в родильные учреждения. Поэтому опыт ее применения есть. Это иммунобиологический препарат, который сертифицирован, который зарегистрирован на Украине. И за тот период, когда мы его применяли в прошлом году, он показал свое качество и никаких побочных эффектов.